Спортивні автомобілі власноруч виготовляють студенти Київського політехнічного інституту. Вони самостійно розробляють проекти, збирають всі деталі, а потім тестують машину на міжнародних змаганнях. Іванна Ілліна познайомилась з юними інженерами. Щоб завести двигун цього автомобіля, студенти інженерного факультету працювали увесь минулий рік. В арсеналі хлопців така машина вже четверта. Щороку команда юних інженерів створює авто з нуля, враховуючи помилки попередніх. У конструюванні почали використовувати навіть нові для себе технології. Ми, от, наприклад, робимо рольову рейку, яка повністю виготовлена з пластику, надрукована. І вона може витримувати абсолютно такі ж навантаження, які задані нашим технічним завданням, як і та, яка виготовлена там з металу. А все почалося 5 років тому з виготовлення ось такої рами, розповідають студенти. Першим ділом спроектували раму автомобіля. Всім вона, в принципі, здавалася досить таки непоганою. І було прийнято рішення створити дерев'яний хоча б макет цієї рами, згідно розмірів в моделі. Кожен учасник команди відповідає за окремий процес. В команді близько 10 інженерів, по-моєму. Між ними всіма розділені свої завдання. Система підвіски, рама, аеродинаміка, органи керування, двигун і так далі. І на кожну з цих систем приблизно по 2 людини відносяться. В кожній стоїть своє завдання. Усе це студенти роблять задля того, аби взяти участь у міжнародних змаганнях саме для таких болідів. Відбір досить жорсткий. Готове авто транспортують за кордон в країну, де проходитиме конкурс. Тоді обирають пілота і чекають на результати. Щороку бюджет на виготовлення машини змінюється. Втім, порівняно з командами-учасниками інших країн, коштів для втілення всього задуманого в команди замало. Якщо порівнювати її з зарубіжними командами, то ми дуже сильно відстаємо. Ми не можемо собі багато дозволити того, що можуть дозволити собі європейські команди. Студенти часто вибирають не те, що потрібно, а те, з чого можна зробити. Але все рівно це виходить дуже достойна машина, яку не соромно поставити поряд там з європейськими машинами. Наразі студенти працюють над своїм 5-м авто. Його проект майже готовий, тож навесні візьметься до збору. Іванна Ілліна, Павло Лисенко, Валентин Біліч. Новини, телеканал Інтер.